Вітаю вас, ви дивитесь «Після мови». Гість нашої програми – це Євгеній Кузнєцов, голова громадської організації «Самопоміч Житомира». Вітаю вас, Євгеній. Вітаю ну, вас. Власне, про вас скажу так. Ми дізналися цим скандальним вашим відео, пам'ятаєте, зверненням до трьох, якщо не помиляюсь, політиків місцевих, з приводу, чи вони готові мужньо, як і ви, стрибнути з мосту. Так. Власне, на вас відразу посипали шквал критиків в інтернеті. Як прокоментуєте? Відгукнулись ці політики, до яких зверталися? Виклик вони не прийняли, вони мовчають до сих пір, бо вони не знають, як себе поводити, як на них буде дивитись громадськість. Я там надав коменти на сторінці Фейсбуку, чому саме це відео, це звернення було зроблено. А ось вони, напевно, ще вагаються. А так чому, скажіть? Що саме? Ну, чому пригнули і чому таким чином вирішили тому, що зробити виклик? Ці люди, до яких було звернення, вони ж взагалі, коли виступають в засобах масової інформації, вони ототожнюють свої вчинки з мужністю. Угу. Там десь поїхати на передову з волонтерами, на фронт і інше, інше, інше. Ось, коли, наприклад, я був мобілізований першу хвилю мобілізації, да, проходив військову службу, ось, наприклад, я вирішив так, що це повинно бути так. Я не ховаю за цим своїм вчинком, так? Я його не, десь сильно не афішую, а ось як деякі роблять. Так змісту чому, до чого веду? Що коли вони ототожнюють свої вчинки, вони роблять, що це мужність. Mm-hmm. А щоб стрибнути з мосту, так, зробити навіть цей стрибок, ось, показати, що я зміг це стрибнути, не потрібно так багато мужності, як волонтерам, щоб поїхати надати допомогу під обстрілами. А не потрібно стільки мужності, щоб вирішити піти добровольцем, записати, вступити в лави Збройних Сил України і поїхати захищати вітчизну. Угу. Тому бо це такий був знятий відеоролик з зверненням, щоб вони показали. Якщо в них є мужність, вони показують, що вони такі мужні, які патріоти, і вони роблять такі вчинки, то нехай вони зроблять малий вчинок задля України. Uh-huh. Такий флешмоб. Uh-huh. Ось. А стосовно цієї критики, я на неї не звертаю уваги, тому що, по-перше, це видно, що коли там, у виборах да, використовується чорний піар, ну, це не чорний піар, звісно, але це критика, а це не, будемо казати, думки громадян. А це видно, що це острах певних громадських політичних сил, які бачать, що з'явилась нова сила, яка робить трохи по-іншому все, да? На яку громадяни вже звертають увагу, тому що мета «Самопомочі Житомир» – це перше, це розбудити свідомість громадян, щоб певні політичні та громадські діячі не змогли анівелювати, контролювати громадську думку. Щоб дійсно патріоти України, нові люди, прийшли, до, наприклад, на сьогодні, коли ми всі чекали перевантаження, яке повинно було початись з виборів минулих до Верховної Ради, його ж не відбулося. Угу. Ось щоб свіжі люди, дійсно свіжі, дійсно патріоти, ну свіжі в лапки, звичайно, це не сорт риби, звісно, але молоді люди, талановиті, громадські діячі прийшли до влади і почали вже робити дійсно сучасну політику в нашій країні. Ну, я зрозумів вас. В інтернеті, особливо в Фейсбуці, ви активно, ви говорите, що ви офіцер, захищаєте честь мундира, так? Тобто ви служили в армії чи в правоохоронних органах? Строкову службу у 2005-2006 році я проходив у Збройних силах України. Це шлях був спочатку морський навчальний центр на півдні України, а потім я проходив службу вже у командуванні сухопутних військ. А ось і саме за час строкової служби, за час моєї посади, коли я її отримав, то я побачив, що вже з того часу вже почалось руйнування наших Збройних сил України. Бо вже тоді, з тієї служби, до якої я мав відношення, то я і знаходжусь у командуванні сухопутних військ, то я вже бачив, що йде скорочення чисельності військових, об'єднуються роди військ, кошти використовуються за іншим призначенням. Ну, то там багато-багато інших проблем. Угу. Ось, тобто, да, це стосовно строкової служби. Це строкової служби. Ну, я відслужив строкову службу за законом України, угу. Тому що ж це за Конституцією ми ж повинні. Так, це обов'язок. Так, так. Ось, а стосовно офіцера, так, я ще є офіцером, я служив в органах внутрішніх справ 2010 рік. І якраз ось на 2010 рік, якщо
телеглядачі пам'ятають, то це вже рік становлення легітимного президента. Тобто він йшов до влади, було видно, що він буде президентом, і органи внутрішніх справ на той час вони вже перетворювалися у таку машину, у товариство, можемо так, закритого типу, і, ну, і воно використовувалося або для заведення рахунків, або для отримання прибутку. Угу. Ось, тому тоді вже, з 2010 року, почали звільнятись працівники. Ось, я також написав рапорт на звільнення і був звільнений за власним бажанням. Ось, тому що, от, знаєте, честь мундира, то як, щоб глядачі, нагадаю, глядачам і іншим людям, що в більшості ті люди, які працюють, що кажуть, на землі, а у правоохоронних органах, у Збройних силах України, тобто, наприклад, якщо правоохоронні органи – це дільничі, опера, то вони працюють на землі, це вони мають відношення до того, що таке честь мундира. Вони знають, що це таке честь, гідність, як її відстоювати, бо в них вони знаходяться між жерновами. А коли людина сидить у кабінеті, це ж не сидіти, да, у світлому кабінеті, при посаді вирішувати питання, да, ти мені, я тобі, тут ми ДСБС направимо, да, перевірку влаштуємо, або тут податково, ну, це, звісно, це зовсім інше. Як ця людина, яка сидить при посаді, да, то, що зараз кажуть про корупцію, ну, почало з тих часів, ще десь в 2010 році активно процвітати. Ну, гаразд, тоді з цього досвіду вашого, та, як офіцера і саме правоохоронних органів, як армійця, так, якщо можна так сказати. Власне, можна, на вашу точку зору, от армія, та, ну і, напевно, і правоохоронні, давайте, органи, чому тільки армія, зробили крок вперед чи назад, і які поради, на вашу точку зору, було б їм непогані, те, чого не роблять, на що, на вашу точку зору, тут варто було б зробити, так? Ну, це узагальнене питання. Якщо стосовно Збройних сил України, за останній час було багато кроків зроблено назад. Це всі бачать. Ну, за останній рік надпотужний стрибок. Да, це потрібно відмітити. І сказати, напевно, вклонитись. Це потрібно тим громадянам, які пішли захищати батьківщину, і волонтерам. Ну, тому що це дві складові, за яких зараз Збройні Сили у нас і тримаються, і ворог не може пройти, не може десь робити нам якісь поклюжні речі. Ось, а стосовно правоохоронних органів, там трохи більше, глибше йде проблема. Так ось, те, що ми казали, перезавантаження влади не відбулось. То щоб взагалом якийсь орган в нашій державі почав правильно працювати, а навіть краще країна, як механізм, да, то потрібно повністю провести ці кардинальні реформи, які планувались, які плануються тільки на папері, і оновити владу. Лише тоді буде результат. Іншими способами нічого не зміниться. Ну, але так оновити повністю, це ж потрібно весь процес. От зараз там Аваков наче сказав, що він готовий щось робити, вже нову міліцію. От, чи, ну, чи зможемо ми тут в Житомирі набрати нову міліцію, а з армією теж якби не все, ну, там. Ну, ось у нас влади. Що? У нас перефарбовують фасад, міняють вивіски, так, а суть не міняється. В Росії що? Перемінували теж в поліцію, міліцію, ну, змінилось. А нам, наприклад, з Грузії, да, показували, завжди приклад стало. Ось Грузія зробила повністю нову правоохоронну систему. Ну, чому ми не можемо так зробити? Чому лише один батальйон? Та, є у Ільфа Петрова, да, «Золоте теля», а там ж є момент, коли до Росії було запрошено з Німеччини, да, кваліфікованого спеціаліста. І він приїхав, щоб працювати, але йому дали велику зарплатню, дали місце, щоб він займався паперами. І він не розумів, що він робить. Чому він отримує таку велику зарплатню, і він хоче щось зробити. От так само і в нас. У нас які люди приходять, і там чув дуже гарний жарт, так, ось з телеканалу СК-1, що в Грузії відловлюють, да, на біржі, сюди приводять людей. Ну, вони ж не можуть тут працювати. Я їх роботи ще не бачу. Ну, ти тут у міністерстві, да, тому що, що стосується. Тому створити один батальйон, розрекламувати його, так, ну, в мене там багато питань є, наприклад. Тому що, наприклад, вважали, що дівчата, ну, вони не можуть певну роботу виконувати. Наприклад, на фото, яке було вказано, там багато дівчат. Тому що ті, хто працює в правоохоронних органах і знає, що патрульна служба, вона
виконує бо, таку оперативну роботу, та, виїхати на місце, якщо щось затриматися, розібратися, можливо, всі випадки. Угу. Ось, а, ну, на жаль, це більше я, наскільки я служив в органах і бачу, що дівчата, це, ну, вони повинні бути мужніми. Мужніми в плані і фізично сходити на чоловіка, і морально. Такого у нас немає, тому, ну, це для красоти. Чоловіків. Це для красоти. Для красоти. Ні, це для красоти набрали, сфотографували і це все. Бо ну, не може вона, або там, я ж кажу, якщо розібратися, і бігати потрібно, да, і затримувати, і фізичну силу запропонувати. А якщо в неї буде якийсь шок від того, що там її показали ножачі пістолети, вона не зможе впоратися, може отримати поранення. Да? Ну, будемо бачити, я хочу. Я зрозумів, дякую вам. Ви в своїй громадській діяльності дуже часто говорите про те, що політики теперішні, та, от вони знівелювали ідеї Майдану. От, так, можливо, не тільки ви про це говорите. От ви зараз кажете, чому ви так гадаєте, але от, власне, для вас, та, в чому заключаються ці от цінності, які говорили під час Майдану? Ну, по-перше, так, багато зараз полюбляють на тлі використовувати, що там цінності, ідеї Майдану. Потрібно розібрати, що Майдан, що це таке Майдан, для чого він був, де відбулася революція, так? Якщо Майдан – це площа, так, ну, ми його беремо ширше поняття. І революція, чому його називають революцією гідності? Тому що люди вийшли боротися за свої права. Вони бачили, як живуть люди в Європі, вони хотіли мати ці європейські цінності в себе в країні. Угу. Вони боролись за них. Тому що, якщо подивитись на ті процеси, да, то там ж був і патріотизм, і солідарність людей. Там була боротьба, нарешті, за останній великий проміжок часу, це була боротьба громадян, громадськості в цілому з державною машиною. І ось це все. Оце все вилилось у тому, що було на Майдані. І, значить, тому що коли деякі кажуть, там, наприклад, хтось був на Майдані, чи там, ти не є, наприклад, учасником Майдану, так? А, ось, хочу завершити думку, сказати, що головне те, що відбулося на Майдані, те, що люди вийшли захищати своє право на світле майбутнє в країні, в якій вони живуть. Це по-перше. По-друге, те, що хто, значить, я останнім часом чую, да, ти не був чи ти не був активним діячем. Наприклад, всі ми знаємо, що Майдан, як площа, да, він не може втримати на собі більше людей. Це по-перше. По-друге, що значить людина, яка певний час, да, була осторонь, дивилась новини, приходила чи на Майдан у Житомирі, чи Майдан у Львові, чи поїхала на центральний Майдан в Києві. А поїхала з різних причин. Завести шкарпетки, там, розвести групку, так? Наприклад. Там, тому що приїжджали, допомагали тим, хто живе на Майдані. І прибрати, і води, там, і розгрузити автомобілі з їжею, і все інше. А навіть якщо приїхати, просто поспілкуватись, морально підтримати, ця людина приїжджала, вона отримувала ту енергетику Майдану. Вона спільно була з тими людинами, бо вона приїхала туди. Чи прийшла сюди, ну, я ж кажу, немає можливості. Знаєте, в нас так кажуть, я був на передовій. Ну так, добре, якщо ти був на передовій, а людина, яка була позаду, наприклад, вона виконувала іншу роботу, да, з логістики, наприклад. Да, тому що, якщо брати, давайте порівняємо, якщо коротко, да, армія, вона ж не буде, всі не можуть бути тільки військовослужбовцями і тільки атакувати. Да, тому що не буде кухарів, не буде логістів, які будуть довозити там боєприпаси, чи до хто, як вони будуть воювати. Да, не буде води, не зможуть помитись, не буде їжі, будуть голодними, не буде боєприпасів, не зможуть. Тому це складний механізм, так само і Майдан. Хто-то, да, був охороною Майдана, хто-то був, очолював ці загони, тому що потрібно керувати. Хтось був учасником просто для масовки, стояв, тримав прапори, кричав гасло, бо він у серцях відчував зміни. І тому не можна розрізняти людей, тобто казати, якщо ти там був певний період часу, не був там на самих барикадах, то ти не є учасником Майдану. Тобто саме, щоб громадяни відчули, тобто якщо вони приходили і навіть подумки і серцем були з людьми, які були на Майдані, вони є учасниками тих подій. Ну, можна сказати, що учасник Майдану навіть той, чи революції гідності, хто продовжує її, ну, ідеї, чи ні. І хто взагалі виконує ці ідеї, тому що можна було стояти на Майдані, далі приїхати додому і чинити далі, як ти чинив, давати хабарі. Ну, звісно, це ви дуже правильно кажете, і зараз, в принципі, так і відбувається. Тобто, народ зробив справу,
На його вчинках виїхали певні політики, які зараз є, і зараз вони на житті людей, вони зараз роблять собі на чужій крові, будемо так краще казати, вони роблять собі статки. Да. Ну, а ви були безпосереднім учасником? Так, я був. Це таке, можливо, фраза був, для вас зараз звучати, я був, ви перед цим так, говорили, я що, був це, і у Львові, що це не закидон, але питання. Ні, це я був у Львові на Майдані, я був в Житомирі, я їздив на Майдан і до нашої столиці Києва, так. Угу. Це відповідь, і нехай я не соромлюсь, але я і не, бачите, я не, чому таку репліку, да, казав, я не афішую, тому що є люди, які афішують, що я там б'ють себе у груди, я там волонтер, там супер, чи навіщо? Угу. Людина повинна бути гідність. Якщо ти зробив добрий вчинок, то ти його зробив, добрий вчинок для тих людей чи для суспільства в цілому. І немає рівних, що ти, ну, то людина, яка потягне ковдру на себе, показує, що й більше зробив, ну, це вже погана риса характеру. Ну, після Майдану ми знаємо про певні події, та Крим, потім Донбас, і багато було добровольців, які пішли після Майдану в публікаціях, і ви про це пишете в Фейсбуку, про те, що ви після от Майдану та пішли в добровольці. То, власне, це справді так, ви пішли, тому що добровольці, це, знаєте, там така, не знаю, частина суспільства, яка там не сильно там записувалась, десь там говорила, а просто пішла. То ви були учасником цих добровольчих процесів? Якщо були, то розкажіть, що це було. Так, навесні 2014 року, коли от нахабна агресія Російської Федерації і анексування Криму, відбулося, був вже виданий указ про часткову мобілізацію. Тобто це була перша хвиля мобілізації, у нас їх було 4. І зараз ще проводиться і на оборонно-строкову військову службу, її поновили, якщо не знає, хтось не знає. А от телеглядачам хочу сказати. Так ось, да, на першу хвилю мобілізації я був добровольцем і був призваний так на військову службу і проходив під час мобілізації службу захисту батьківщини. Так. Де саме? Де саме? Тут у місті Житомирі мене залишили, тому що в мене була військова спеціальність. Мене відібрали і залишили при військкоматі. Тобто я теж це не те, що не афішую, я не соромлюся цього. Тому що, коли я казав, що я навчався у морському навчальному центрі, зараз хочу для вас, як журналісти і телеглядачів, прояснити. Тому що там була специфічна військова спеціальність. Це там, зараз там полюбляє там, інтернет-технолог, тоді та інше. А, грубо кажучи, це я працював з шифрувальною апаратурою. Тобто дуже відповідальна посада і дуже багато мав, будемо казати так, доступів, да, до інформації. В мене були певні обмеження, тому я в певний час не виказував про свою військову службу, я давав підписку і тоді інше. Зараз я теж не маю права деякі питання оголошити. Так ось, тоді, коли я прийшов і виявив... Так, ну зараз трохи можу, але я ж не афішую, де певні питання, які не можу. То я прийшов, да, я звернувся і за цією військовою спеціальністю мене залишили при військовому комісаріаті. Тобто мене спочатку не направляли, ну, тобто думали, і потім залишили. Тобто я був при військовому комісаріаті. І так останнім часом вийшло, що остання моя робота це було спочатку я був у відділі мобілізації, а потім мене трохи виділили, то я був, моя робота, вона відносилась до того, що людей, які добровольцями пішли, або їх забрали під, будемо казати, під першу хвилю мобілізації, їх потрібно було повертати. Тобто зверталися громадяни, я працював з громадянами, жінками, матерями, дружинами, тобто я надавав їм допомогу в тому, щоб вони могли повернути своїх чоловіків, батьків додому, от з війни. Ось на той час, так. Да. А що спонукали? Могли, що там якось не важко було, складно їх повертати чи це? Складно, тому що бюрократичний апарат залишився, тобто набрати розпорядження, що от по мобілізації така категорія відшукується, викликаються, там перевіряється здоров'я, комісія, тоді людина уходить. Але коли, наприклад, потім починаєш, ну, і чи він сам, людина добровольно прийшла, там, наприклад, ставиш йому запитання, він на нього там не відповідає чи ухиляється. А потім приходить, наприклад, там дружина, а в нього там троє дітей.
Так, в паспорті немає відмітки про це все. І з трьома дітьми багатодітна сім'я, він, наприклад, немає. Чи він пішов добровольцем, наприклад, він розлучений, і в нього на утриманні є неповнолітня дитина. Він сам її утримує, з нею живе. Угу. По закону так само батько, але його забрали, і його не хотіли повертати. Угу. Тобто є всі підстави. Ну там по закону, там, якщо хоче хтось ознайомитися чи знайомий з цим, це там по закону так. Ну, я, наприклад, показую, да. Це, звичайно, це важко, тому що ти збираєш ці папери, ти робиш звернення, комісар підписує, воно йде на погодження. І врешті-решт, коли ці всі папери були готові, вони йшли до військової частини, то на передовій військових частинах то командири нехтували. Угу. Ну, ти такий в тебе, у мене тут десятки, сотні таких. Ну, не сотні, а якщо і десятки, то потрібно ставитися, я вважаю, однаково. Так ось це бюрократична машина. Тобто забрати людей і відправити ми можемо, а повернути чи замінити ми не можемо. Ось така велика в нас проблема була. Тому, да, коли приходять до тебе і вигітні, і зі сльозами, і істерики, і втрачають свідомість, ну, це, звичайно, це дуже важко, бо це кожна людина, і в кожного може статись таке, що, да, наприклад, пішов добровольцем, а не потрібно повернути, бо немає чим годувати сім'ю. Тому що скільки було, по-перше, те, що держава затримувала військову винагороду, будемо там казати, так? А потім, скільки, да, і ще невідомо цих моментів невідомо. Те, що пишуть у газетах, журналах, там когось засудили чи до кримінальної відповідальності привлекли за те, що він отримував ці гроші, да, незаконно, це бухгалтера. Ну, це дуже мало те, що показують. Насправді, там, як ці гроші йдуть затримку, чи хтось привласнює, це дуже-дуже-дуже широка така тема. Ну так, зрозуміло, але тема трошки не про це. Але от мені цікаво тепер, якщо відійти від якихось таких процесів військово-політичних, та, з приводу просто вас, як Євгеній Кузнєцов, та, ви молодий, починаючий політик, та, для житомирян, можливо, не... Ну, громадський діяч. Громадський діяч. Гаразд, не буду називатись політиком. Поки політик далеко. Так. Гаразд. Як громадський діяч, просто поза роботою своєю, та поза громадською, точніше, діяльністю, чим ви займаєте, якісь маєте інтереси, захоплення, не знаю, що там іще, хобі? Чи ви повністю у громадській звичайно, діяльності? Як у людини повинно бути якесь хобі, ну, щоб він міг відволікатись. Ну, це декілька речей. Це я полюбляю вивчати історію, читати художню юристичну, а також юмористичну літературу. Угу. Ось, ми вже почули, да, Петрова. Так, ну, полюбляю. І також з 12 років займаюся спортом. Тобто спочатку займався боротьбою. Потім у юнацтві я вже почав займатися важкою атлетикою. Ось, і під кінець юнацтва, там, коли проходили змагання у нас обласні, то мені довелося тоді виконати норматив стриборства на кандидата майстра спорту. Угу. Ось, а зараз я для себе займаю, ну, тому що важко займатися таким спортом довго часу професійно, тому для себе, де, тримаю ось себе у формі. Наприклад, там в житомирських газетах там було моє опубліковане інтерв'ю десь, де там журналісти мене знімали на тренуванні. Угу. Ось, а ти там, з гірю? Із гірю, так, там іде боксую, так. І в інтернеті, да, це було повсюдно розповсюджено через мою сторінку у Фейсбук. Ну, тому що, да, хтось починає ранок з інтернету там, чи з чашки кави, а потрібно тримати себе у тонусі. Угу. І морально, і фізично. Ну, так, це правильно. Ну і так, от на завершення, власне, підсумовуючи, все ж таки, які основні цілі, що хоче досягнути ваша громадська організація в місті Житомирі? Сама основна задача – це, як я казав в самому початку, це донести до свідомості громади, до громадян, те, що зараз відбувається. Тобто, щоб вони прокинулись. Я розумію, що зараз люди виснажені. Угу. Від цих солодких обіцянок, цих добрих вчинків на кшалт, так як Тимур та його команда раніше робили, люди виснажені. Навіть якщо вони це сприймають, вони виснажені. Основною метою – це те, щоб відбулося чесне оновлення, прозоре оновлення влади. Лише тоді, коли це відбудеться, можуть бути якісь рушійні процеси у нашій країні. Я вас почув. Дякую вам за спілкування. Нагадаю, це був Євгеній Кузнєцов, голова громадської організації «Самопоміч Житомира». Чесна Снахіва, і чекаю в наступних ефірах. Дякую. А вам, нагадаю, ви дивились програму «Після мова». Залишайтесь з нами і хай вам щастить.
Дякую.